Призимували без проблем. Весняно-літній сезон стартував у Черкаському зоопарку. Що змінилось за зиму, як почалась нова фаза в житті його мешканців – дивіться далі. Так, ми скільки разів були, ні разу її ще не бачили, бо вони завжди ховаються під водою. Це вперше. Ага. Тобі сподобалось? Пані Інна ділиться враженнями від першої за весь час відвідування зоопарку зустрічі з видрою. І сином Михайлом вона приходить сюди раз на місяць. Дуже класно є зайняти чим дитину, а просто відпочити. Тут все так гарно, так є де попити каву, є де перекусити, на тваринок, звичайно, подивитися. Взагалі все чудово. Екзотичні тварини, приємна атмосфера і гарна погода. Позитивними емоціями від першого цьогоріч відвідування зоопарку ділиться і пані Вікторія. Тигр, да, це ми були із дитиною, лемури, у змії. Я, як мама, не дуже хочу йти, але дитина мене туди теж тягне, то доводиться отако заплющити очі і йти. Ну, з дітками, от навіть я знаю, що знайомі приїжджають із інших місць сюди, тому що зоопарк, ну, неймовірний. Тут у нас дуже красиво, зоопарк просто чудово зробили, і ми з дитиною часто відвідуємо, тому що, в принципі, ціна доступна, і майданчики у нас тут поставили. Ну, дитина просто у захваті, коли ми сюди приходимо. Дійсно класно, можна провести час. Стрімке потепління розбудило ведмедів і бабаків. Семирічні ведмеді Гута й Бурмак прокинулися раніше і вже радо зустрічають гостей, каже завідувачка відділу савців Лідія Осадча. Почали раніше годувати, раніше випустили. Бабаки раніше проснули, ніж в тому році також. Також недільки на три. Якщо в тому році вони в кінці квітня проснулись, то в цьому році на початку квітня. Ну, їх побачити важко, складно. Вони можуть зайти всередину і більше у вечірній час активні. Або в ранішній, або в вечірній. А так само, як і ведмеді. Вони зранку грайливі, під вечір, а в обід у них сієста, вони відпочивають. Ретельно підбирають не лише склад раціону, а й його кількість. Тому працівники просять відвідувачів не годувати тварин самостійно. Адже, здавалось би, добрий вчинок може перетворитись на проблему для тваринки. Якщо ми дбаємо про здоров'я наших тварин, щоб і вони про це також думали. Тому що якщо сьогодні прийдуть і побачать оленя, да, шляхетно, наприклад, і гарно всі нагодують, а пройде за день, наприклад, 300 людей, то на другий день вони вже цю тварину можуть не побачити. У колекції Черкаського зоопарку є й пернаті друзі. Для кожної групи зимівля прийшла по-своєму. Хижі птахи України, які звикли до тутешнього клімату, на відміну від теплолюбних, перезимували у звичних вольєрах, розповідає завідувачка відділу птахів Оксана Коваль. Зміниться лише їхній раціон, адже ми повинні насичувати його більше калорійними продуктами і мінімально вводити голодних днів. Що стосується, наприклад, папуг чи пеліканів, це птахи, які потребують зимового приміщення. Відповідно, ми там підтримуємо необхідну температуру і змінюємо раціон, більше насичуємо його калорійними продуктами. Більшість видів вже адаптувалась до відкритих вольєрів, але пані Оксана нагадує, весна – гніздовий період для птахів, тому бажано їх не турбувати, не стукати і не дратувати. Це правило стосується й дикої природи. Відвідувачі зараз дуже часто звертаються із тим, що ми підібрали пташеня. Ми рекомендуємо наполегливо не чіпати цих пташенят, адже там поблизу обов'язково є їхні батьки, і однозначно цим птахам в природі буде краще. Торік навесні за показником відвідувань зоопарк вийшов на довоєнний період. Правда, нещодавно збільшили ціни на квитки. Це пов'язано з підвищенням заробітної плати та іншими видатками, пояснює директор Євгеній Іван. Я думаю, нас відвідувачі зрозуміють, тому що підвищуються ціни на все, особливо на енергоносії, у нас навіть електрика. А сума в цьому році – це приблизно 5 мільйонів. Це дуже суттєві суми, які ми будемо, скажімо, враховувати, скажімо, і розуміти, що у нас потрібно все ж таки витрачати багато коштів на електрику. Аби комфортно провести час, полегшити роботу зоологам та не зашкодити флорі і фауні парку, варто дотриматись простих правил поведінки. 90% тварин, які можуть нести якусь загрозу для людини, тому і ми повинні все ж таки розуміти, особливо дивитися за дітьми, щоб нічого у нас не трапилось, не совали туди руки, коли не потрібно, щоб не кидали, щоб не засмічували територію. Все ж таки ми намагаємося зробити, щоб зоопарк був затишний, цікавий,
з багатою, скажімо, рослинною, скажімо, на складовою, тому що люди не ламали квіти, кущі. Вічливе та дбайливе ставлення до оточення збереже гарний настрій і позитивне враження від прогулянки. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».